Новий рекрутинговий центр став другим із 8 запланованих на Дніпропетровщині та 5-м в Україні. Про це повідомляють у Міноборони. Чому є потреба у рекрутингових центрах, які спеціальності затребувані та які переваги існують для добровольців? Про це у нашій студії розкаже уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вітаю вас. Добрий день. Олексію, як ми бачимо, люди приходять до центрів, звертаються, цікавляться. Тобто можна стверджувати, що потреба у цих центрах і попит дійсно є. Чому у Дніпрі вони тільки почали з'являтися? Що на це вплинуло? Адже війна триває ще з 2014 року. Ініціатива впроваджена Міністерством оборони в координації з Генеральним штабом України. Та фактично почалася зі Львова трошки більше місяця назад. Ми побачили хорошу динаміку, хороший ефект цієї ініціативи. Та? Відповідно, відразу почали масштабувати цю ідею. І зараз цей проєкт успішно розвивається. Зараз у Дніпрі відкрився другий вже центр. Це фактично п'ятий по Україні. Тобто ми маємо Львів, Запоріжжя, два в Дніпрі, Полтава. Люди пішли. У нас за цей період фактично ми маємо вже порядка 460 звернень людей до центру. Із них там більше ніж 150 в тому чи іншому вигляді вже стали на шлях долучення до армії, тобто сконтактовані з військовими частинами. Деякі з них вже проходять навчання в навчальних частинах, а деякі вже служать навіть. Тобто це дає можливість людині обрати своє місце в армії, підійти свідомо до свого майбутнього і далі ставати захисником батьківщини. Чи дійсно у центрах допомагають підібрати спеціальність залежно від навичок і там є потреба у різних спеціальностях, починаючи від кухаря і до танкіста? Так, в більше ніж мільйоні армій насправді вся палітра вакансій зараз є. Тобто людина може себе знайти. Якщо не знайде відразу, ми кажемо, приходь ще раз, телефонуй, залишай свої дані, або просто можеш приходити кожного дня і цікавити, що новеньке з'явилося. І рекрутер шукає, він є фактично посередником між людиною армії, яка допомагає цій людині знайти себе, знайти відповідну посаду. Тобто підшуковує таку посаду і далі на контакті з людиною допомагає оформитися. Коли відкрився перший центр у Дніпрі, представник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сказав, що кількість добровольців зменшилась, а ці центри допоможуть це виправити. Чи погоджуєтесь ви з цим і чому? Ми бачимо по опитуванням соціологічним, що велика кількість людей, насправді там доходить до 70%, від 50 до 70, кажуть, да, ми готові долучитися до сил оборони, ми свідомі люди, ми громадяни, але перше питання з цього але виникає, чому зараз ти не там, саме людина говорить, я не можу спрогнозувати, де я буду. Тобто люди бояться невизначеності. Якщо я зрозумію, що мені дають можливість реалізувати себе, свій фах, свою спеціальність, а ще й можливість обрати, з ким служити, командир, побратими, то я готовий. От саме ця можливість зараз і дається. Відповідно, у цих людей з'являється можливість реалізувати свою потребу і свій обов'язок допомогти батьківщині. І, власне, це все і про добровольців. Але про добровольців, які мають певні застереження до цього моменту, зараз ці застереження можна нівелювати. А от уявімо ситуацію. Людина хотіла б відвідати ваш рекрутинговий центр, але сумнівається, чи буде це для нього якоюсь перевагою. Що ви можете на це відповісти? Тобто там пояснити, що людині, там, якщо підійдуть до неї умови, може вона відмовитися від цього? І чи будуть її переслідувати ТЦК? Рекрутингові центри, загалом рекрутинг – це про добровільність. Та ніхто нікого ні до чого не примушує. Та це цивільне середовище, це цивільні рекрутери. Там немає ТЦК, там не роздають повісток, і не роздають на вході, не роздають на виході, не роздають всередині. Та ось мобілізаційний трек, він окремий. Це коли держава визначає, де ти повинен служити. Яка відмінність відвідувачів рекрутингового центру від тих, хто просто пішов добровольцем до бригади? Насправді відмінності ніякої немає. Це ті самі добровольці, і ми максимально сприяємо і вітаємо будь-які законні, максимально ефективні механізми долучення людей до армії. Тобто людина може сама обрати собі військову частину, отримати звідти відношення, рекомендаційний лист і рухатись по цьому напрямку. Тут якраз не про одну бригаду, особлива відмінність.
не про одну, а про певну палітру вакансій. Вона в першу чергу це вакансії представлені тих військових частин, які є в регіоні. Далі до них долучаються вакансії з інших регіонів. А далі взагалом у рекрутера є можливість іти онлайн і на 4 онлайн-платформах, та яких ми долучили ще минулого року, шукати, підбирати людині вакансію, яка найкраще підходить. У цьому основна відмінність. Тобто тут ми максимально масштабуємо цей сервіс і даємо людині максимальний вибір. От і все. Надалі, от на Дніпропетровщині побільше таких центрів. Де саме їх плануєте відкрити? Не хочу спойлити наперед, та ще 6 центрів буде заплановано станом на сьогодні. Ми бачимо, вже йде процес підготовки. Та? Коли і саме де відкриється? Найближчим часом, буквально протягом наступного місяця, та ще 6 центрів буде відкрито по великим містам Дніпропетровщини. Олексію, розкажіть, де саме у нас у Дніпрі знаходяться ці рекрутингові центри? Так, відкрили один перший тиждень назад на лівому березі у центральному ЦНАПі, і буквально сьогодні відкрили другий центр на правому березі на площі Шевченка. Дякую вам велике за змістовну розмову. Дякую вам за допомогу. Всього найкращого. Нагадаю, у нас в гостях був уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Він розказав про роботу центрів, які відкрили у Дніпрі, їхню особливість та потребу у кадрах.